Отакий От случай був тоді. А случаї в яких случаю в дтстві? Всяких хватало. Та всяких, особливо весною. Канава тут була, а води много-много в канаві вода реве прямо. А лід постається ж, охота ж на людини проїхати. От ровем станемо на людину, а далі серед канави, як трахне, хто куди О, воді. Це був случай. А один случай був у мене ну, це було примерно в яким? Може, в 6 класі чи в п'ятому. Де то так? Жара була летом. Сонце в школу не ходили вже, то літом. Може, іюнь місяць, мой іюль. <coughs> Пошли ми в колхоз походити по двору колхозному. А там. Привезли бітум, такі бочки. А ми ж то не бачили його ніколи. Ми ж не знали, що таке є. А на сонці він нагрився, хороше переться, можна м'ячика зробити. От, а от колхоза до канави й ну скільки, метром 500. А я там сидів, хлопці поробили то те, то те а я німецьку каску виляпив і на голову наложив. Ту німецьку казку. Поки прийшли до канави, я її здирати, а куди ти здереш? Вона вже приліпла до косей. Я сяк так в одну сторону, а гета сторона водового, що йшов до сонця. І приліпла тут. Я в канаву помити, як почав мочити. Де ти бачив, вона що й тверда зробилася І бітом. Все. А як додому дійти? Сяк так зайшов додому. Найшов ножницька, повирізав, вистриг з цього боку тут Пообризвав. Мати вглядила. А ге каже, що таке вже. По вже нема. То я тоді трочко отримав з в'яжича, всипала. то ще добре, що батько не бачив, як батько вглядав, то той дав би по шиї. Отаке було. Отакі так і случай.